Доброе утро, уважаемые телезрители. Сегодня у нас интересная и достаточно деликатная тема. Тема, которая не имеет как бы единственного ответа. Это тема употребления спиртных напитков, либо не употребления спиртных напитков. Сразу скажу, что есть два диаметрально противоположных лагеря. Первый, то, что употреблять в умеренном количестве нужно, и это благотворно влияет на организм. И вторая, другая тема, это не нужно, и это очень вредит, и спиртные напитки нужно, в общем-то, запретить. Тут напрашивается одна цитата, когда Наполеона спросили, от чего люди умирают, он сказал, ну, одни умирают от того, что слишком много едят, вторые от того, что слишком много пьют, ну, а третьи просто чахнут, потому что им уже давно ничего, ну, и, наверное, никого не нужно. Внести ясность, помогает ли спиртное, в каких дозах пить, мы пригласили доцента Невзгоду Александра Ананьевича, доцента-хирурга. Здравствуйте, Александр Ананьевич. Доброго ранку. Александр, вопрос так следующего свойства. Так все-таки сердечно-сосудистые заболевания, ну, существуют исследования крупные, такие как Моника во Франции, что меньше, да, страдают люди, которые употребляют спиртными напитки сердечно-сосудистыми заболеваниями. Либо нет, либо это ложное что-то. Можемо чітко говорити, що алкоголь токсично впливає на серцево-судинну систему, хоча відомо, що у алкоголіків немає відкладення атеросклеротичних бляшок в судинах, але такі ускладнення, як гостра серцева недостатність, інша патологія, яка пов'язана із вживанням надмірної кількості алкоголю, реєструється в даному випадку. На печень как влияет? Я, если вы позволите, такое четверостище вам прочитаю. Мы пьем и разрушаем этим печень. Все знают. Кричат нам доктора в глухие уши. Но печень уж как-то мы подлечим. Отрезвость иссушает наши души. Так ли вредно печень, для печени алкоголь? Ну, без сумніву, вже стало притчею в язицях, що алкоголіки вмирають від цирозу печінки. Загально відомо, що алкоголь токсично впливає на печінку, шкідливо діє на печінку, алкогольні гепатити, цирози у алкоголіків. Це загальновідомі речі, і тому чітко можна говорити, чітко можна констатувати, що алкоголь шкідливо діє на печінку. Печень хорошо, а сосуди? То есть вы нас хоть как-то обнадежите, вот сосуды. Говорят, что если давление там высокое или там голова болит, иногда помогает там немножко коньяка. Ну, кажуть так, що коньяк розширює судини головного мозку або навпаки, але в принципі алкоголь теж впливає на підвищення артеріального тиску. І загально відомо, що в певних організаціях автомобільних перевіряють шоферів на другий день, допускаючи їх до роботи, які є артеріальний тиск. Якщо артеріальний тиск є підвищений, то людина не допускається до водіння автотранспортним засобом. І таким чином, без сумніву, алкоголь впливає на підвищення артеріального тиску. Ну, хорошо, радіація. От радіації захищає алкоголь? Або теж, наоборот, ще хуже, якщо ти підвергаєшся воздействию іонізуючої радіації, знаходясь в стані алкогольного опьянення? Ну, загально відомо, що алкоголь зв'язує вільні радикали. І в даному випадку, навіть під час Чорнобильської катастрофи, ходила така думка, що ті, хто був випивший чи добре п'яний, вони легше переносили цю радіацію. Ну, в даному випадку, знову ж таки, залежить від дози алкоголю і дози радіації. Все-таки от чого-то він нас захищає, так? Да? Ну. Вопрос следующий. Вот безобидная доза, есть такое понятие, либо его не существует? Ну, знову ж, говорячи про безпечну дозу алкоголю, треба мати на увазі, що таке безпечна доза алкоголю. Якщо ми говоримо, що чотири слов'янські держави на сьогоднішній день випивають половину горілки, яка виробляється в світі, то оця безпечна доза алкоголю для нас може бути дуже умовною. Ми знаємо, що в деяких країнах дозволено водіння автотранспортним засобом, коли людина вживає невелику кількість алкоголю, є навіть певні тести, коли шофер виходить, там має пройтися чи інші рухи виконати. Але для нас, для нашої даної конкретної ситуації, це є досить спірне питання, і я вважаю, що, ну, при принаймні, такого терміну для нас, як помірна доза алкоголю, не повинно бути.
Спонсором сьогоднішнього показу є препарат Медихронал. Похмілля як рукою знімає, життєву радість повертає. Ну, це так, на будущее. Скажіть, от такі симптоми, или там, правильно, синдром, да, як похмілля, від чого це відбувається? Один і мучається там, там до обіду, один після обіду, один взагалі как бы на нього не діє, і нет этого. Ну, похмільний синдром – це досить часте явище при вживанні великих доз алкоголю, і залежить його виникнення від дози, від алкоголю, від індивідуальних особливостей організму. І цей похмільний синдром ліквідується різними засобами. Ми знаємо дуже багато народних рецептів, як ліквідувати цей похмільний синдром. І дуже добре, якщо є препарати. І в даному випадку даний конкретний препарат, який дозволяє ліквідувати цей похмільний синдром. Александр, большое спасибо, что вы были в нашей студии. Я хочу пожелать нашим телезрителям ощущать счастье, как можно больше счастья без спиртного. Происходит это, когда мы ценим жизнь, ценим каждое мгновение. И мы дальше будем ждать вас в студии и продолжать эту тему. Большое спасибо. Дякую вам.